Всім привіт і слава Україні! Сьогодні давайте швиденько поглянемо на вміст коробочки Game Win Games та не Epic Dungeons. Коробочка, як завжди, маленького формату. Відкриємо. Ми маємо як приємний бонус всередині є малюночок, який зображує на якогось ельфа, який збирається зайти в підземелля в пошуках пригод. Інструкція з правилами. Така невеличка книжечка з детальним описом всього. Так, кубики для гри. Так, три однакові з різними значеннями і один відрізняється. Оцей кубик буде використовуватися для ворогів, а ці відповідно три кубики для наших героїв. Так, пакетик з різними токенами пішка. Ми маємо наших монстрів. Зелені токени для різних монстрів з нанесеними малюнками з обох сторін. Маємо наш смолоскип, який позначатиме прогрес гри. Також блискавка для магії. Сердечка дерев'яні, сірі та червоні. Червоні для наших героїв, сірі відповідно емоцію. Маркери порталів. Це розблоковані пастки позначатимуться. І ще такі такі гобліни. І жетончик такий в формі ока, який буде відображати нашого монстра. Головного. Так, ще так, картки у нас поділяються на декілька категорій. Так, такі коричневі карточки відповідають за злодіїв чи монстрів, ганців. Їх є декілька штук, всіх можна зустріти під час гри. Зелені карточки гоблінів, які будуть псувати життя нашим героям в підземеллі. Декілька карток спорядження. Було багато. Декілька. Ну, а тут є різноманітні предмети, як типу якихось прикрас, одяг. Тут позначено, що можна в руці використовувати. От їх є багато. І одною з особливостей є те, що є на те, що маємо деякі предмети, мають спеціальні символи. Якщо ми не зберемо декілька предметів нашого героя, буде одного того самого символу, вони активують додатково якісь властивості. Так, ще в нас є картки з різними логічними заклинаннями. Теж є багато з різними ефектами. І карточки для нашого підземелля. Це картка двосторонньою знаком зображення, на якій намальовано вхід в підземелля, сходи, по яким герої спускаються. А це картки самих кімнат, які ми зустрінемо в підземеллі. Також є багато, тобто кожного разу гра буде унікальна, оскільки ми розташовуємо під кончин. Перейдемо до більших карток. Ось більші картки наших героїв. Цього базової версії їх є 8. Також ще є доповнені з героями.
На карті героя ми бачимо самого героя, шкалу його життів, шкалу магії, тут всі його ефекти. А також маємо місця для спорядження. Ми можемо взяти спорядження в дві руки, піти щось. І так само дозволимо тримати два магічні заклинання і дві прикраси. На другій стороні планшети ми маємо підказки до всіх іконок. Ось такі наші герої. Дехто чекнув, дехто воїн, дехто якийсь збійник. Також є така шкала прогресу нашого героя. Є двостороння, тому що гра, скажімо, складається з двох частин. В першій частині ми досліджуємо підземелля в пошуку нашого основного монстра, і в другій частині йде боротьба силу з монстром. А, ще дві карточки нашого героя. І так само ми маємо багато фінальних монстрів. З однієї сторони у нас тут розказуються умови, з якими ми можемо попасти в лігову монстра. І вже з другої сторони визначається кількість життів, його характеристики. Тут якась гідра. Такий дракончик. Око. Медуза. Тролль. Інші монстри. Монстрів багато, всі також мають унікальні характеристики і унікальні здібності для атаки наших героїв. І фінальна елементи у нас є мініатюрки самих героїв. От мініатюрки є 8 штук, так 8 героїв. Всі доволі детальні, невеликого розміру. І класно, що ми зробили мініатюрки на дерев'яні мітлики для героїв. Бачите детальзацію. Навіть видно якісь магічні символи в книзі. Просто, в принципі, всі компоненти, які є в грі Tiny Epic Dungeons. Все класно вміщається в одну маленьку коробочку. Всім дякую за перегляд. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні і слава ЗСУ!